Я колись в якийсь відповідний момент почув дану мелодію. Через декілька років я міг її почути і згадати цей момент. Буває по-різному. На творчість мене надихає самотність. Коли я в приміщенні знаходжусь один, нікого немає, в мене тоді чисті думки, вільні, якби ніхто мені не заважає, і це сприяє тому, що я створюю. Коли я слухаю улюблену музику, відповідно, появляється настрій, бажання взагалі робити не тільки в плані музики, а взагалі щось. Ну, це стан душі. Екологія, хабарництво також. Рівень життя людей, який є дуже низький у нас. Це ті речі, які дійсно мене пригнічують, які би хотілося дійсно змінити. Робота в команді, де 5 чоловік, де різні інструменти, і всі якусь свою думку висловлюють, і це все робиться разом, це дійсно надихає відверто.